Ще минулоріч УДІ США номер 4 почали поетапно робити ремонтні роботи. Спершу тут замінили підлогу у спортивному залі та підпорну стіну. Нині взялися міняти старі вікна на сучасні енергоефективні склопакети. В закладі навчаються близько 300 дітей, і аби їм взимку було тепло, міська влада на нові вікна виділила 500 тисяч гривень. Ви бачите, що йде процес, уже четверту частину поміняли. Я думаю, що якщо дасть Бог, все буде нормально, то до 1 вересня, до початку навчального року, вікна будуть поміняні. Ну, слідуючий етап, ми плануємо металопластиковою вагонкою обшити, утеплити всю школу. Ну, якщо все буде добре, то, напевно, і плануємо поставити автономне опалення. За словами головного освітянина Рівного Василя Харковця, міська влада вже 2 роки поспіль активно працює над утепленням навчальних закладів, виділяючи управлінню освіти з бюджету необхідні кошти. Так, цьогоріч до списку утеплених шкіл додалась 23-я. На даному об'єкті ми в минулому році почали, в цьому році закінчили, бо дозвільна система така, що треба брати дозволи в Києві. Поки вони прийшли, то ми не встигли під час зимових температур, а в цьому році закінчили цей об'єкт. Ну, це все пішло 370 тисяч з міського бюджету. Тому принагідно дякую міській владі, депутатам, які виділяють кошти, не заперечують на управління освіти, а ми вже проводимо такі капітальні ремонти. Утеплення бюджетних установ, таких як школи, дозволить заощадити на дороговартісних енергоносіях в опалювальний період. В свою чергу, зекономлені кошти можна буде перенаправити на вирішення інших, не менш важливих проблемних питань у нашому місті. Нам дуже важливо, не на словах, а на ділі зменшити споживання. Перше, ви бачили, 23-я школа, майже там 500 000, престиж. 350 тисяч тільки наших коштів. Басейн, 25-та школа, можливо, не їхали, 500 000. Я вже не кажу по прилади Оліку і інші речі. Вікна поміняли на 150 тисяч попередні роки. Задача просто категорично зменшити споживання енергетичних ресурсів. Також, за словами Володимира Хомка, цьогоріч буде утеплено і центральну міську лікарню. Такі заходи є стандартними на шляху до енергонезалежності. Разом з тим дають в результаті не лише економію, але й тепло та комфорт для рівнян та їх дітей. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.